Багато бутилок, в тому числі з-під алкогольних напоїв, і багато таких якийсь склад, дуже багато якого вже побите. Анатолій – один з 40 учасників акції зі збору сміття, присвяченого Всесвітньому дню прибирання. Розповідає, чого вирішив долучитись до неї в обласному центрі. Підтримати чистоту нашого довкілля, нашого середовища, в принципі, і турбуватися про нашу планету, для того, щоб вона була зелена, а не чорна. Владислав вперше бере участь в акції з прибирання. Допомогти хоч чим можемо, мінімум збором сміття і переведення в порядок цих хмельницьких цих лісів, всяких таких місць, де не дуже багато людей, не дуже багато сміття. Збирають сміття у 4 локаціях, розповідає координаторка акції у Хмельницькому Анастасія Каськова. Наразі зараз ми прибираємо на нашій основній локації біля СКЦ Плоскирова, поруч на околицях. Буде ще прибирання на локаціях між телевежею і західною окружною дорогою. Там будуть департаменти всі прибирати, представники департаментів. І також буде локація в парку Чекмана і в селі Олешин. Участь в акції взяли представники різних хмельницьких установ та організацій, каже Анастасія Каськова. Мешканці, на жаль, самостійно не дуже хочуть до цього долучатися, або не мають можливості. Акція в нас триває уже третій день. Сьогодні такий головний день, головні локації, адже кожної суботи, взагалі вересня, генеральний день прибирання, і вся країна долучається до цього дня. Хмельничанка Марта за кілька хвилин назбирала повний пакет сміття. Насамперед, це цікавий досвід, також зробити якесь добро для нашої планети. Дивуюсь, наскільки людям байдуже і наскільки на наше середовище навколишнє. Наскільки можуть бути своїми. Учасників акції забезпечили усім необхідним для прибирання, каже координаторка акції. Це і рукавички, і сміттєві пакети, і різні гумові рукавички, антисептики, серветки, все-все-все, аби тільки було зручно прибирати. Як така ціль, в нас є локація, і ми маємо її зробити максимально чистою. А скільки вже сміття, це вже залежить від того, наскільки забруднена територія. Хмельничанка Оксана бере участь у прибиранні разом зі своїм колективом. Всі швиденько організувалися, і такі акції, насправді, вони не тільки працюють на благо суспільства, вони ще й зближають колектив. Було б дуже круто, якщо б ще десь поблизу ми могли розсортувати те сміття, яке ми зібрали, тому що є різні залишки, і якщо ми вже турбуємося про навколишнє середовище, то якщо це буде другим кроком нашої спільної роботи, то це буде дуже класно. Завершить акцію з Всесвітнього дня прибирання у Хмельницькій громаді, зі слів Анастасії Каськової, у суботу 21 вересня збиранням сміття у лісосмузі поблизу села Олешин. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.